Українські стадіони повернуться вболівальники. Відповідне доручення видав Кабмін. Як забезпечити порядок на трибунах? Які будуть безпекові вимоги? І чи є відповідна інфраструктура? Відповіді на ці питання шукають одразу у декількох відомствах. Над порядком допуску глядачів на спортивні об'єкти працюють у МВС, безпекових органах та Міністерстві молоді та спорту. І от з його очільником Матвієм Бідним і поговоримо детальніше про це рішення, а ще про участь росіян в Олімпійських іграх. Міністр з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Матвію. Слава Україні! Доброго дня. Героям слава! Почнемо з трибун, з глядачів на них. Чи є вже нариси, як це може бути, який механізм допуску? З вашого дозволу, я б почав просто навіть з того, з підстави, з підґрунтя, чому було ухвалено таке рішення. І тут треба сказати, що завдяки героїзму наших Збройних сил сьогодні в тилу ми маємо можливість жити, а не виживати. А відтак, разом з тим, ми маємо можливість забезпечити всім необхідним наші сили оборони. І тут це таке рішення має на меті дві основні мети. Це, по-перше, спорт – це сьогодні дуже важлива складова нашого суспільного життя. І з точки зору психологічного здоров'я, що сьогодні є дуже актуальним, це є найкращим засобом для покращення ментального здоров'я нашого населення. Сьогодні це є великою проблемою, навіть створена ціла міжвідомча робоча група на чолі з прем'єр-міністром і першою леді Оленою Зеленською, яка опікується таким питанням. І я думаю, що це правильний крок з точки зору покращення психологічного здоров'я нашого населення і налагодження нормального суспільного життя. З іншого боку, спорт також є частиною економіки. І це дуже велика галузь, яка забезпечує роботою і податками наш бюджет. І сьогодні спорт не може існувати без глядачів. З точки зору безпекових умов, треба зазначити, що якраз об'єкти спортивної інфраструктури, вони будуються зазвичай з вимогами з урахування всіх безпекових умов і, зокрема, швидкості евакуації. От, зокрема, за вимогами УЄФА, будь-який футбольний стадіон має бути евакуйований максимум за 8 хвилин. Всі наші споруди, останні, що було зруйноване, наші НСКА Олімпійські, Львів-арена, має бути евакуйований, має змогу евакуватися за 8 хвилин. А остаточно покинути спортивну споруду глядачі мають за 12 хвилин максимум. Дуже багато бомбосховищ створено саме під об'єктами спортивної інфраструктури. Тобто з цієї точки зору спортивна інфраструктура, власне, і пристосована як найкраще для цього. Як буде відбуватися? В кожному регіоні буде створена, попередньо, зараз ми пропрацьовуємо ще з Міністерством внутрішніх справ, з ДСНС, з Нацполіцією, буде створена робоча група, буде визначено по кожній споруді окремі вимоги. Вони мають враховувати, звісно ж, евакуюватися мають не тільки глядачі, а й учасники спортивного змагання. Подекуди в нас проходять змагання, де там по 500, по 700 учасників. І буде розраховано, відповідно, максимальна кількість тих глядачів, яким чином, тих глядачів, які можуть бути в даному випадку на трибунах. І порядок евакуації і проходу їх в укриття із урахуванням всіх умов, зокрема і осіб з інвалідністю, щоб на візку можна було дістатися до укриття. Це буде таке зважене і пропрацьоване рішення. А вже ви дивилися, скільки стадіонів забезпечені цими укриттями, чи відповідають вони нормам, і чи є різниця між малими та великими стадіонами? Гарне питання. Ну, всі великі стадіони наші, які в нас, вони забезпечені укриттям. Питання в тому, скільки місць там є. Якщо говорити про криті спортивні споруди, то сьогодні, власне, там, де переважно проходять змагання, то там-то і немає багатої великої кількості посадкових місць, немає великих трибун. І тому тут сильно перебільшені ті ризики. Да, ми не будемо мати там по 10, 15, 20 тисяч вболівальників десь там в якійсь спортивній залі. Наприклад, наш Київський палац спорту, він теж може евакуватися протягом 12 хвилин, причому в якості укриття використовується метро, яке теж фактично може вмістити дуже велику кількість людей. По кожній споруді буде розрахована максимальна кількість з урахуванням всіх безпекових вимог і наявності укриття його місткості. А хто нестиме відповідальність в підсумку?
У даному випадку рішення буде прийматися спільно як органами місцевої влади, так і керівництвом спортивної споруди і організаторами змагань. Тобто відповідатиме той, хто відповідає за цей стадіон, за доступність, за облаштованість укриттів. Я правильно розумію? Так. Да. Давайте тепер поговоримо про росіян і Олімпіаду в Парижі. Наскільки, на вашу думку, ці два поняття взагалі сумісні наступного року? На нашу думку, ці поняття абсолютно несумісні. Нещодавно я давав коментар, проводив паралелі, згадував, яким чином, які наслідки було в загравання з агресором в 36-му році, коли Гітлер йому дали провести в Берліні Олімпіаду, і потім чотири ігри Олімпіади довелося пропустити. Напередодні фактично тих, ну, під час тих подій, що зараз відбувається, а росіяни не приховують і на внутрішньому своєму порядку денному, вони відкрито кажуть, що вони воюють із НАТО. Фактично ми знаходимося напередодні Третьої світової війни. І чим може закінчитися загравання з злочинним режимом російським сьогодні? Да? Ну, давайте подумаємо, чи великі у нас шанси провести Олімпійські ігри 28-го році в Лос-Анджелесі. Ми вважаємо, що це неприпустимо, що толерувати участь представників країни-агресора – це неправильно, це безвідповідально, як мінімум. Але чи є ймовірність от на даний момент виступу російських спортсменів, наприклад, під нейтральним прапором? Росія підтримує такий сценарій? І якою тоді позиція є українських спортсменів? Там теж є різні думки. Насправді, але позиція наша і наших спортсменів, нашої спортивної спільноти, що немає ніякого нейтрального статусу. Це не, ну, формулювання, що це нейтральні спортсмени з російським паспортом, воно є хибним, ми про це скрізь говоримо на всіх рівнях дипломатичних і говоримо про те, що це російські спортсмени, вигодовані російським злочинним режимом на їх криваві гроші. Під нейтральним прапором, як сказав наш президент, заплямованим кров'ю. Тому ну, це для нас неприйнятне рішення. І як діятиме Україна тоді? Ми задіємо і сьогодні, ми задіємо всі дипломатичні засоби. Ми працюємо в рамках міжнародних федерацій. Серед останніх рішень от Генеральна асамблея Європейської федерації гімнастики вчора буквально позавчора прийняли рішення не повертати атлетів в Росії. Всесвітня федерація бадмінтону призупинила членство Російської Федерації у своїй організації. Виконавчий комітет Міжнародної федерації баскетболу продовжує усунення російських і білоруських збірних. І ну, я вже не кажу про рішення Міжнародного олімпійського комітету призупинити членство Російського олімпійського комітету в своїй організації. Тобто ми маємо певні здобутки. Зрозуміло, що росіяни сьогодні перебувають більш півтора десятка федерацій перебувають під впливом росіян, які входять в виконавчі органи, в керуючі органи, які підкупають своїми кровавими грошима ці організації. І, зокрема, дуже показово, що саме ці федерації, там, де вони входять в керівництво, саме вони почали ухвалювати рішення щодо допуску. От, в них дуже потужний вплив, який вони створювали, нарощували десятиріччями, вкладали туди кошти, але сьогодні воно все розсипається в них, і вони це бачать і ну, теж намагаються реагувати. Тобто це постійна кропітка, складна боротьба. Але сьогодні ну, в нас є потужна увага всього світу завдяки нашому президенту, який докладається, включається до всіх питань. І тут також спортивний фронт, в нас, ми його тримаємо. Робимо все для того, щоб світ бачив, для того, щоб показувати свою позицію, доносити її на кожній міжнародній арені. І ми не погоджуємось з тим, що можна толерувати сьогодні участь представників країни-агресора в змаганні. Тому що аргумент, що вони там не будуть брати участь в пропаганді, я теж нещодавно казав, що це абсолютна ілюзія. А ідея бойкотування, яка звучала раніше, вона виникає нині серед колег ваших в цивілізованих країнах? Дивіться, я вже казав, нам не подобається слово бойкот. Да? Це не бойкот, це позиція. І взагалі-то, ну,
Рішення щодо участі чи не участі в нашому випадку, зрозуміло, це сьогодні питання міжнародної політики, нашої оборони, зовнішньої політики, оборонної політики. І воно має прийматися спільно разом із вищим політичним керівництвом держави, звісно, в даному випадку. Це особливо важливе рішення, але й з урахування позиції спортсменів. І сьогодні ми бачимо, що теж наші спортсмени, вони проявляють дуже патріотичну позицію, зважену, да, і ну, ми можемо довіряти їм тому, що вони представлять нашу країну, представлять позицію нашої країни на найвищому рівні. Давайте згадаємо випадок Солі Харлан, да, яким чином він став, влетів в весь світ та світлина, да, коли вона. І ми ж розуміємо, що це все абсолютно спланована провокація з боку російського режиму. Ми пам'ятаємо, що ця ситуація тривала майже годину. Коли подавалися протести, спортсменка не хотіла йти з доріжки фехтувальної, да, там навіть стілець їй принесли, поки там люди в костюмах бігали, вирішували якісь питання щодо там відсторонення нашої спортсменки, нашої чемпіонки. Але нічого не вийшло, як ми бачимо. І ми дякуємо нашим спортсменам за їхню позицію. І вам, пане Матвію, за те, що знайшли час до нас доєднатися і поспілкуватись. Це був Матвій Бідний, виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України.